На Східному фронті без змін. Окупанти знову б'ють із заборонених калібрів. Причому цинічно, по мирних кварталах та зухвало на очах спостерігачів ОБСЄ. Наш воєнкор Руслан Смещук сам став свідком таких обстрілів. Протягом тижня він побував в найгарячіших точках Донбасу, а сьогодні повернувся з Авдіївської промки. Ось так, зберігаючи дистанцію на випадок раптового обстрілу, ми з військовими прямуємо на позиції біля Авдіївської промзони. Деякі місця тут взагалі краще оминати. Хвостовіку не підходіть близько, слишком не трогайте. А це СПГ, да, у тебе? Ні, це РПГ, але непонятно, що там накручено. Концевик може бути любой. Якщо він не сработал, то... А зараз такі, блін, кулібіни пішли, накручують на РПГ-шний заряд, все, що хочуть. Повсюду нові, ще свіжі вирви. Останні два дні ворог навіть не звертає увагу на спостерігачів ОБСЄ і б'є з важкого озброєння. Ну, це розрив від міни калібра 120 мм. От, прилетіло рано утром. Це не одна. Є активація, скажімо так, дій зі сторони противника. Проте армійці дали адекватну відповідь. Цього тижня саме тут українські військові знищили укріплення супротивника. Схоже, навіть склад боєприпасів зачепили. Після цього ворог ніби оскаженів. Атакує дуже щільно та зухвало. Давали нам понять, що у них є і важке озброєння. Тобто вони продовжували обстріли все одно сильніше. І віз там буває до 30 метрів. Тобто дуже близько, так. Да. Фіксуємо потрохи прильоти озброєння і в тилову зону, майже поруч з домівками, де мешкають мирні жителі. Гаряче також і на Світлодарській дузі. Тут, серед голого степу, день по день українські військові знищують техніку, піхоту та укріплення бойовиків. Спочатку ворог недорахувався бронемашини піхоти, потім українські бійці знищили кілька опорних пунктів. При цьому застосували новітні ракетні комплекси «Корсар». Керовані! Вогонь! Є контакт. З цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Кількох бойовиків було знищено, а новітні ракетні комплекси є настільки досконалими, що ворог до самого моменту розриву навіть не здогадувався, що він під вогнем. Активно воювали і на Луганщині. За цей тиждень у ворога мінус кілька машин, зеніток та бліндажів. Є й людські втрати. Бойовики, звісно, теж не мовчать і навіть застосовують гаубиці. На Світлодарській дузі, в селище Новолуганське, снаряд калібра 152 мм вщент розбив будинок місцевого жителя. Господаря контузило та поранило. Ще одне влучання артилерії бойовиків по житловому будинку сталося і в Зайцевому. На щастя, обійшлось без жертв. Із зони ООС Руслан Сміщук, Дмитро Розкольников та Антон Чиженко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».